ще не встигли остаточно добудувати, а критичні проблеми вже виникли. Незаконно зведений Росією Керченський міст просідає та перекошується. Космічна зйомка виявила в переправі одразу декілька критичних ділянок. Фахівці впевнені, це прогнозований результат будівництва на нестабільній частині морського дна. І далі буде тільки гірше. Про ймовірний колапс незаконного мосту у співпраці з нашими колегами з Радіо Свобода. Кримське дно не витримує російської переправи. На незаконному Керченському мосту знайшли одразу кілька критичних ділянок. На супутникових знімках переправи виявили серйозні просідання та зміщення. Зокрема, на острові Тузла під воду йде частина піщаної коси. Просідає і автомобільна арка мосту. Натомість залізнична, навпаки, піднімається. Фактично міст перекошується. Частина вверх, частина вниз, різні арки по-різному. Тобто це впливає на міцність всієї конструкції. Ми бачимо динаміку, динаміка посилилась зараз. І хоч швидкість зміщення поки не перевищує і сантиметри на рік, подібні зміни можуть стати критичними для мосту. У Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій упевнені, це доказ того, що Керченська переправа небезпечна. Адже виявлені вертикальні зміщення арок свідчать про нестабільність морського дна. Це може створити перешкоди і загрожувати життю людей, ті, які рухаються по мосту, перешкоди для суден, а також і екологічні навіть наслідки. Про таку небезпеку українські вчені попереджали ще 3 роки тому. Нагадували, міст на півострів хотіли збудувати не раз, та обраний Москвою варіант переправи через Тузлу інженери забракували ще минулого століття, бо з'ясували, у цьому місці міст згодом може будь-якої миті завалитися. Тут різко ухудшається геологія, резко ухудшаються сейсмические условия и масса грязевых вулканов. И сам остров Тузла, вот, он все время размывается. Нельзя по нему пускать движение. У російських медіа заяву про зміщення мосту назвали міфом і висміяли. Мовляв, що таке якісь там міліметри. Навіть запросили українських політиків проїхатися переправою і перевірити. Проте деякі російські науковці солідарні з нашими фахівцями. Заявляють, міст не витримує навантажень, особливо, якщо по ньому нарешті пустять і вантажівки, і поїзди. То, що ви построїли, ну пускай стоїть, головне, щоб ніхто не погиб. Ну там все впереді. Поэтому они не дали название моста имени Путина, не дали, бояться, что он недолговечный будет. Я лично по этому мосту никогда не поеду. Коли саме міст дасть фатальний крен, поки не прогнозують. Проте руйнацію переправи можуть значно прискорити шторми. Під час Другої світової вони вже знесли в море частину Керченської переправи, котру почали будувати німці. Російські окупанти Криму таки звели міст. За рік планують здати ще й залізничну гілку. Утім, у процесі будівництва сталося чимало ексцесів. Останній – у жовтні, коли фрагмент залізничної частини мосту з'їхав у воду просто під час монтажу. Олексій Савіцький та Ольга Чайко. Факти. ICTV.